Так, ну, вже не знову, я думаю, як мобайл ком'юніті, я ще на сервері софтвер архітект. І інженерів викладаю, і стартапчики, тому що один вже успішно завалив, зараз другий проблем. І, ну, і власне, ну, про що можна розказати фронтенщик? Да? Я сам починав з фронтенду, 7 років тому мені пішло працювати з кошти вербом. Не знаю, це ще пам'ятаю, не пам'ятаю. І перейду до Андрія. І ну, я починав як full stack developer, тобто писав REST API на Spring-у і писав фронтенд на Webon. І ну, якби, відтоді, ну, я розумію, що вам, звісно, такого, але в мене якби, лише більше лежало за спиною мобайлу. Нам пішло з півроку працювати таким свого роду full stack. Так? І взагалі, за вебом, я думаю, є буде фьючер. Тому що ну, зараз проще написати щось одне на вебі, запустити всюди на десктопі, запустити вебі, тепер ще запустити мобайлі, і випарити з кучою технологій, з кучою людей, це все мінімізація коштів. Фреймворки і вендори, які власне надають всі ці технології, вони дозволяють набагато краще, набагато більш реалістичніше і найближче до платформи створити продукт. Ну і тому ну, не знаю того, що пожирати чистий десктоп, та хіба що якісь такі дуже. Дуже embedded речі, там сішка C++, бюджет бечмар, у нас і роботікс, та, і гейм-індустрія, і тому подібне. Хоча і, в принципі, можна і на вебі зробити вебігрушку, запустити такі мобайл, щоб мати свій гейм. Не обов'язково це все писати на Unity чи на Unreal Engine. От, і, власне, хто тут взагалі на React писав, пише, хоче писати? Супер. Хто хоча б раз пробував React Native? Окей. Ви пробували Expo? Ага, тобто пробували Vanilla React Native, да? З доступом до Android Studio, до Expo, до цієї срані. Окей, хорошо. Для тих, хто не знає, що таке React Native, React Native — це є рішення від Facebook, яке дозволяє писати максимально native наближення аплікуки, використовуючи React. Та, немає фактично React Native underneath. Це така собі такий річ між native компонентами та і між React. Фактично будь-який, ну, будь-який тег, який ви використовуєте React Native, це є реально компонент, написаний native на коді, і через C++ ключі вони ганяють і сюди. Тому фактично ви використовуєте native компоненти системи. Якщо ви пишете собі DevS, буде використовуватись там, ну, замість edit текста, ну, в Android буде edit текста, а я сам буде text view. От, і це буде реально native компонент, ви будете мати native вигляд, тому що реально будуть рендеритись native системи. От, і чому, власне, React Native? Так? Ну, на ринку є багато різних платформних рішень. Ну, найбагато найзручнішими для веб-девелоперів буде відомий Ionic, та, оскільки він ну, максимально має наближену структуру, наближені якісь паттерни до розробки. І фактично можна на Іроніку написати єдину апку, яка потім запускається і в вебі, і на десктопі, та й в мобайлі. Єдина проблема Іроніку в тому, що він не має такого native feeling для end-user. От, другий варіант, ну, який вже не цікаво, в принципі, на девелоперам, та це є, ну, зараз Google активно просуває Flutter. Я не знаю, коли він проживе, тому що ну, чомусь Google вперся в Dart, не захотів використовувати Dart. І, ну, просити людину почне писати на Dart, коли є JavaScript. Ну, не знаю, наскільки воно зайде, поїсти просити, JavaScript, на чому написати все, що хочеш. Та? Ну, в кінці кінців є Java, який теж важко до роботи, шукати на Dart, то такое. От. І третій варіант, як просто фарму Solution, це є Summary. Flutter дуже схожий на React Native, це фактично той самий механізм. От, просто вони ще хочуть зробити, щоб це можна було запускати під функцію, та, і таким чином можливо розбавити платформеність свого solution. Xamarin вам взагалі не зайде, хіба що ви знаєте бекенщиків або колись працювали з ASP.NET, та то вам може бути це цікаво. От, хоча я з Xamarin мав досвід Enterprise роботи 9 місяців, і ну, я не знаю, якому суперному кастому я буду будувати Xamarin. Ну, просто мені було сложно, да? Але ну, в тому форматі, що максимально наближена від назва класів, назва мати далі до
до Нейтона, до Android чи до iOS, то ми б їх інтервали. Да? Тому що якщо ти знаєш, там, в iOS це було substream using щось там бла-бла-бла, то да? Ти сам зараз в самому рівні мусиш свою букву так за 3 Microsoft. І ну, там, ще пару слів додавали. От. І ну, на React можна писати двома варіантами. Можна писати Vanilla React Native, да? Тобто це ну, тайм-лоріє, ну і Expo це якби ще один сет-паті вендор, який дозволяє ще більше спростити роботи, якщо ви взагалі не хочете знати, що таке мобайл, там взагалі воно не парить, вам просто треба щось написати, якийсь прототип або якийсь мінімальний продукт. Ну і власне, коротке порівняння, там, ну, я зразу скажу, що я Expo не рекомендую. От, якщо ви хочете йти в нормальний продакшн, та йти в Enterprise, просто робити ну, продукт для end-юзерів, Expo, в принципі, не канає. Та залежить, знову ж таки, залежить, що хочете робити. Якщо хочете робити калькулятор, без питання. Тобто, на Expo можна сфігачити і буде, ну, і буде нормально все тримати. Та, ну, Expo класний тим, що дуже класно, що можна писати прототипи. Вони мають свій Expo SDK, який в себе загрібає кучу різних модулів, з якими можна працювати. Якщо треба працювати з Google картами, та, то він Expo має вже розпану роботу з картами. Якщо треба працювати з нетворком, він теж має якісь нормальні сет-модулі. Але якщо треба щось специфічне, там NFC дуже складно в Expo пройти NFC support. Якщо треба вам Bluetooth support, мобайл, в Expo теж цього не знайде. Expo фактично це дебугер, який раниться ваша компьютера, ну, принаймні під час тестингу, навіть під час протипівання, тому це дуже зручно. Ну і великий бонус, якщо ви хочете просто потрогати, що це таке, це те, що під Expo треба мати. Тому що фактично воно раниться в аплікусі, тому не треба мати, щоб запускати вам свою апку. Вам лише треба зробити, фактично закидувати на неї свою банку. От, тоді є такий бонус, теж як образи error updates. Тобто, ну, того, що це є апка, через кого закидаєте дейти, це можна робити, та, це вважається бонусом Expo, але ну, Microsoft зробив класну штуку, називається Visual Studio Application Center, через яку можна так само ставити образи error updates, апдейти на, ну, на вашу кухню, написано просто на Vanilla React Native. І, ну, хто знає, що таке OTA? Ну, як воно працює, так? Ну, єдиний мінус того, що є, якщо треба вдягнути якісь application profile, ну, вам вже треба тобі нову версію докапувати на Apple Market, там, чи на Play Market, чи на Apple Store. От, ну, якби, я колись полимирав авто, я думав, що я хочу механіку. Ну, типу, контроль над автомобілем, всі діла, там, відвичає, чи летіло, гонщик. От, ну, насправді, насправді, я хочу такий автомат. От, але в плані кодінгу, так, тут, ну, тут такий момент, що в кодінгу краще, коли ви маєте контроль над цим. Тому що від вас дуже багато чого залежить, так, і ну, кодінг це зручність. Так, якщо говорити в плані порівняно зручність, то ну, автомобільна автоматія це зручність. Так. От, зручність в тому плані, що ви можете, якщо у клієнта раптом 5 штук, або я запрошую таку супер-класну річ, тепер нам треба раптом використовувати Bluetooth з периферами, або я давайте у нас є такий бандл. Прошу батл кістлів, які ми хочемо під'єднати до нашого S-девайсу, з нього там вчитувати якісь специфічні карточки, так, і ці карточки треба через C++-ні якісь шляхи, там, через C++-ні ліби перекидувати на UI-ні елементи, показати юзеру, чим він залогувався, що він там, і тому подібне, так, там, ну, сітківку ока щитувати через якісь додаткові периферал. Ось такі якісь речі, ну, на Expo просто не зробити. Тому що ви не можете взяти та й закинути будь-яку свою лічку. На Vanilla React Native, в принципі, завжди можете, та якщо ще не дати такої шелопельки, ви напише модуль на Java, Swift, які всі вкладені. От, документація заміти більше на React Native. Один момент був, що коли я перший раз писав React Native, це було 43 тому. От, ну, я, ну, React Native і Git, та, і все нормально зробилося. Бачу, я Android хочу, бачу, я хочу, все нормально. От, я, два роки тому, два чи півтора роки тому, я ну, зробив так само React Native і Git. Де другий проєкт є аспект, певний автомат робиться з Expo. Тому треба власне звертати на увагу. Завжди можна з Expo вернути до React Native, до Vanilla React Native, назад вернути це не можна. Ну, правильно буде так говорити. От. Хорошо, limitation, ну, понятно, треба купляти Mac. Це найбільший limitation. От, шукати десь Mac. Ні разу не пробував ставити вірталку Mac на мітровозну машину. Хтось пробував? І запускати там щось. Більше не пробуєте, так? React Native, ну, якби, теж треба вчити, тому плані, що треба розбирати трошки специфіку мобайлу. І, власне, це є основна тема доповіді, яку хочу, ну, вам коротко
розказати то, що треба пам'ятати про які речі треба пам'ятати, коли ви пишете під мобайл, і якісь специфіки Android і iOS, тобто що чим відрізняється. У них є дуже багато схожого, тому ну, є людина, яка ну, Android девелопер, в принципі, в один момент і стати мобайл девелопером, не проблема, тому що дуже багато реально схожих компонентів, якщо ви пишете native на чисто під Android. От, Expo із-за того, що там ну, куча всякого велікуму, да, можливо, не треба буде, ну, не треба буде Google Card, підтримки Apple Card, да, але вони там є і тут вже найбільше сенс. Тобто просто Hello World бачить, що є чудовий дискіпити на гавайі. Для юзера це багато. Це ну, наше нічого немає, наше немає ніяких ваших асетів і тому подібне. От. Ну і власне по мобайлу. Що потрібно знати про мобайл? Хтось взагалі писав про нейті на мобайлі? Блін, я вже все казав прекрасно, хто писав на мобайлі. Хорошо. Ну, все одно можливо, у вас буде сам щось відкрити. Перша штука — це документати про сенсори. Ну, просто, що вони є, і куча всяких різних. Який сенсор дозволяє AirPod витягувати, роздягати музику? Хто знає? Змоги якого сенсора це робити? Це буде телефон прикладаєте і екран гасне? Проксимити. Проксимити сенсор, так. От, якщо ви робите, наприклад, якийсь VR, так, ну, вам буде потрібно відповідно гіроскоп, там вам потрібен акселерометр. Колись були сенсори, які дозволяли визначити температуру на околишнє середовище, потім вирубили, тому що ну, телефон середи нагрівався і давав неправильні показники. І тому вони цей сенсор теж забрали. Але люди могли писали апки, які виступають в якості термометру. Bluetooth не всі, їх є дуже багато, так? Просто про те, що на будь-якому мобайл девайсі вони працюють однаково, плюс-мінус. Так, є якісь свої певні апи, але фактично Vanilla React Native завжди є ком'юніті, яка пише дофігіще модулі, які вміють працювати з тими смарт-компонентами, і відповідно, ну, все ж знати про Bluetooth, що в них є центр електричного, так, один приймає, другий передає. От, і в принципі, на тому все закінчується, так? Ну, для загального бачення, що вам потрібно. Далі, щоб ви вже дійсно від API, дивитися якісь певні речі. NFC, ну, NFC теж є специфіка, в iOS NFC працює трошки гірше. В тому плані, що iOS сам по собі більше закритіший до розробки, тому в Android можна власно купувати різні NFC behavior. Тобто, наприклад, там, ну, ми зараз робимо authentication solution для лікарів, які використовує NFC. Тобто, ти там таку карточку, і все, не залогувався, і пішов сам теж. Правда, ми це пишемо native, тобто, можна було писати React Native чисто для Android, та, але виявилося, що клієнта більше є джавістів. Все, ми не хотіли кодити, але нам додали, зібрали до нас більше джавістів. Зробили всі зміни, що ми хочемо. Друге, User Experience. Ви звикли до User Experience, до API, на мобайлі він абсолютно інший. Про це треба завжди пам'ятати, це є такий трохи mind switching. Фактично, якщо ви React Developer, там вам писати React Native — не проблема. Ви знаєте, як все клікувати, структури, там, фіфіки, як писати стилі та деякі проблеми, власне, як це зробити зручно для користувача, тут виникають проблеми. Так? Бо екран інший, і можна компонувати по-іншому, і тут знову ж таки проблема з Іоніком. Тому що на Іоніку треба фактично дивитися на якому дивайсі це все рано, і відповідно міняти UI. Появляються ще такі проблеми, про які треба завжди пам'ятати про ще віку, це повернення девайсу. Ну, дефолт всі починають просто з портрейт моду, бо ну, не треба там щось робити поворотики, та, але фактично система дає вам колбеки на ці повороти, і ви можете поміняти UI. На тій причині, там, що фактично повертається екран з найширшим, а по тій причині Apple випустили iPadOS, тому що це ну, зовсім інший behavior, ніж робити девайс. І так само про це завжди виконати, коли ви робите ваш UI. Другий момент — це проблема, я думаю, всіх мобайл-девайсів, тому що ну, діапазон скрінів просто широчесний. Якщо там iOS лише якоїсь підміну стандартизовані, то в Android там дюють туди, дюють сюди, та, а ну, ви знаєте про веб, що піксель вправо, піксель ліво, і вже починається якась трохи біда. Десь там ну, поставили програм, та результаті не так перенесло, посунули щось вниз, ну і так далі. Ну це я говорю кажу про не суперскілову програмку, деякі там не розуміють, як цим бавитися. То саме стосується просто ну, різних девайс-типів, тому що один девайс має екран такий, поводить себе по-іншому, він так це все рендерить, Samsung він взагалі по-своєму ну, багато речей робить. Там у нас є багато, ну, у нас окремо є, я то, звісно, дуже не люблю, але так виходилось, у нас в проєкті
просто я такий марк, коли пише там if Nexus 5. От. І ну, не там, де не там, де своя проблема. Просто там було ну, Nexus 5 є якась там своя проблема. Так. От. Взагалі дуже часто там стикалися з таким штуком, так, коли там if client ID дорівнює. Ну, правильно, на пакеті таке точно є, тому що один клієнт хоче якийсь свій бізнес-фічер, так? Ну, приходиться з цим боротися. Друга штука перемішення. Що класно, що Expo ще React Native, ну, Expo з коробки дає нам просто до перемішення, та React Native виділа, немає цього, але є, знову ж таки, підтримка ком'юніті, яка вам є бібліотека. Ви можете самі все писати, але зачем ви думаєте велосипед, якщо є вже протестовано, якщо є вже там кучу опент багів на гітхабі, і буде якось все саппорт. Соме перемішення, про які треба пам'ятати, ну, який частіше в'язається цей user location, цей там. Штука в тому, що на мобайлі, ну, це, в принципі, схоже з роботою вебу, та вам буде треба використовувати location user, ви дуже user запитуєте. На мобайлі все те саме. От, єдина річ, що коли ви прописуєте наш конкретний цей location, вам треба буде замістити конфігураційні файли в Android системи, для системи, і в ній прописати юзеру причини. Тобто я хочу взяти location, бо. От, і тоді, власне, юзер може підняти рішення, хто там хоче давати чи не хоче давати. От, штука така, що є там деякі речі, про які там на вебі можна не задумуватись, але в неї в мобайлі, там запис, ну, запис файлової системи. Тому юзерам треба в вебі просити запис файлової системи, правильно, як я знаю. Якщо помиляюсь, то це правда. От, в мобайлі треба просити. Я хочу записувати логи, дай мені доступ до файлів. Так, бред, але так не є. От, друга штука перформанс, про який недавно на попередній логі говорили про перформанс власне самого рендерінга. І ну, відображення там і фактично функціональні плани вашої системи. В мобайлі з'являється трошки інший перформанс. Так, крім того, що у вас все швидко грузиться, якщо воно живе батарея, то це хреново. І ну, якби, тут треба про це пам'ятати, бо ну, ви навіть не задумуєтесь про, ну, про батарею лептопа, та, чи про батарею лістопа. Ну, ще про батарею. Тут треба пам'ятати про це. Якщо резайд локейшн, то локейшн прив'язати не завжди. Якщо завжди, то знайдете реально дуже мало причина для цих речей. Чим більше програм тасу, тим гірше. Ну, фактично в мобайлі то саме, що в вебі, є головний утік, який фактично займається рендерингом, і будь-який хеппі-процес можна робити на моєму потоці. Чим більше програм тасу, тим більше для вас процесорної пам'яті виділяється, тим більше для вас виділяється оперативної пам'яті. Ну, тим більше загруженість, тим більше нагрівається телефон, тим більше ставиться батарея і починається халати. Причому операційна система, вона така хитра, що вона починає в своєму handle device, коли власне handle менеджити батарею. Вона може вас просто вирвати. Я вже давно не бачив, щоб там Chrome чи Safari просто вирвали вашу платку, бо вона дуже довго, ну, вона жире багато там, ну, певні ліміти пам'яті, бо ви сідає батарею в лаптопі, так? Ну, являється, в сітей Chrome, на вас батарея 15%, у вас платка закривалася, тому що батарея не сідає. От, нормально це можливо. І про цю штуку треба пам'ятати. Так само, як і в вебі, є багато тулзів для memory profiling, для дивитися, який є трафік юзач і тому подібне. По трафіку теж така штука, що ну, на лаптопі і на десктопі ви, ну, на соціальному копі, ви, в принципі, задумуєтесь про те, скільки інтернету живе ваш сайт. Так? На мобайлі, чим більше ви ганяєте туди-сюди JSON і XML, ну, чи які вас є контракти, комунікація між серверами клієнтом, тим гірше. Тому що не людина може сліти через 3G, людина може сліти трафік через Edge. Ну, так, вчора в мене стався такий кейс, що ну, для країни на смартфоні потрібен інтернет на смартфоні. Так? Бо я їхав в Інтерсіті, і ну, немає інтернету, щоб ну, щось написати, так, поглянути почту. От, є такі штуки, що ну, є Edge, який пропускає 5-6 кілобайт за секунду потолок, і ну, ви хочете в мене нагрузити все. Нормально все це пам'ятати. Тому там Mobile Sync Client дуже рідко працюють. Реально ефективно, коли там сервак фактично віддає весь контент, там дуже багато яйків є на самому девайсі. Хоча ну, є різні практики, дуже залежить від того, яку подаву вирішують. Але по трафіку треба пам'ятати. Тобто, у нас часто буває така штука, що ми придумуємо там, як видати нас ключ там, ну, в JSON, який ми передаємо. Якщо ми можемо скоротити на 3-4 букви, ми його скорочуємо. І все одно, що залишає своє семантичне значення, що ми знаємо, що це таке буде.
Це-таки речі, які можна не задумуватись, але факту не впливає дуже на швидкий рівень. Я свій практик переслухав по перформанс топік, не знаю, що це було згадано про кількість власне цієї комунікації біля себе. От, ще одна проблема. Вряд ли ви думаєте про те, що браузер обновився. Там що Windows обновився, MacOS обновився, Linux обновився. В мобайлі це проблема. Тобто, якщо ви пишете додаток, додаток на рекнеті, ви написали, вже місто прикольний, зараз працює, там виходить Android 9.0, без хрена ваша не працює. Чи він працює, непонятно. Після документації нічого не понятно, нічого не написано. Так? Кажуть, що у вас, можливо, ну це якраз в Android 9.0 вийшло, у вас система може помістити в певні пакети, залежно від того, як юзер використовує вашу аплікацію. А допустимо, ви пишете якийсь меседжер, який супер критиков, і вам треба, щоб уші приходили завжди. Якщо відповідно ваш користувач не користується цією апкою прямо стабільно, та, але можливо, що в один день, там 5 годин йому критично прийшов пуш, бо йому треба кудись поїхати чи забрати. Прицільки можна просто вас помістити. Помістити вас в інший пакет і пуш не прийде. Просто у нас би це хотіло. Там вийшло S13, там у нас теж приводилася проблема. Вони поміняли то, яким чином приходять пуші, як можна використовувати Voice over IP. Тобто раніше для того, щоб там прийшов пуш, як кухо щось обробило, можна було використовувати такий workaround, як Voice over IP, щоб зробити якісь heavy таски, коли показується звичайний пуш. Apple це вже заборонив. От нельзя. Входить пуш, юзер пусть нічого робити. Зробити так відразу, то вас просто викинуло з процесу. Тож ми робимо такі обдайте, да, про це треба пам'ятати. Причому є цілі behavior по тому, як ваша кухо, ваша кухо може відслідковувати ці обдайте. Це ж дуже класно, так? В системі можете зрозуміти, що сталося, і до того зробити якийсь обдайт, в іншому повестись. То саме стоїться ваша application update, і кухо знає, коли вона обійкнулася. Вона знає, коли... Причому, що цікаво, вона знає, щоб тестувати апгрейд сценарій, пишучи мобайл апки. Вам потрібно насправді помістити на маркет і з маркету робити апдейт. Тобто просто через консоль перегнати нову версію кухи, апдейт сценарій не прийде. Вона якби її замінить, але вона робить спеціальний плейбек, який відвикає тільки, коли апдейт йде з приймання. От. Ну знову ж таки, по всьому говоримо в скопі того, коли писати перегнати, там про що треба пам'ятати. Можна як можна писати часом. От. Соно з девайсами, так. Прямо, що є купа різних девайсів, юзер міг поміняти собі девайс, вийшов iPhone Pro там, 11, там, 18 дня девайс. Вам треба перекинути токен з одного девайсу на другий девайс. Та вам треба якимось чином зберегти сесію чи шарки. Такі речі, які вам треба пам'ятати і мати якусь поведінку. Можливо, добавити реальну, добавити новий девайс. Ще якісь такі речі. От, перша кого зміну таке робили, це колись на Єнті, ці шовки Монго. От їхня попередня кухня була інгрес, і в них можна було додавати декілька девайсів, які синхронізували між собою власне читання. Юзера сесія не зберігалася. Вони фактично коли зробили новий девайс, вони закидали це колес і потім скачували новий девайс. Так само, коли юзер має пару девайсів, просто купує новий, дуже багато проблем з може виникати. Особливо в тих випадках, коли зберігають якісь ключі або паролі на самому девайсі. Про збереження цих ключів лише поговорю далі, де їх можна зберігати. Але фактично, теж є проблема, тому що якісь приватні ключі, девайс керує в себе в системі. Відповідно, ви не можете просто взяти його з перекинути або витягнути. У неї є спеціальний якийсь збор, який просто все зберігає всі ключики, ви не можете з нього витягнути всі приватні ключі. І є такі моменти. Власне, ваша поділка, коли малий заряд батареї, коли робити всі девайс, коли девайс виключився, коли у вас слабенький інтернет, коли ви робите бекапи і інші речі. Це таке, про що не задумуєтесь, пишучи підвеб, але починаючи писати мобайл, це речі з'являється. Ну і security. Тут security не лише в плані комунікації з юзером, а тут що відбувається, коли юзер втрачає дані. Проблема, яка, наприклад, в мобайлі, якої я зустрічав в вебі, це interprocess communication. Я не знаю, покажіть, чи можна вебі з вкладки в вкладку прокинути дані. Ну, чи можна там Jira, та, закинути щось молоду по вкладці. Android це можна зробити, та, AS це можна зробити. Тобто, люба кухня може вас вибрати по якійсь причині. Та, якщо у вас є відкриті певні якісь моменти, то вам ваша кухня може відкривати якісь браузерні сторінки. Ви написали свій браузер. Відповідно, люба система, люба кухня, яка відкриває вкладку, вона може бути вашу.
вашу покупку, який чергає відкритий вклад. Автівація може бути будь-який бред. Так, якщо вона нагадує на JavaScript всередині, може бути на JavaScript injection, так, ну і там пішло тихо. Що ще з такого рекомендувати? Пасворд токени, це здається все. От, специфіка по системі. Так? Якщо це ваніла React Native, так? Якщо це Expo, половина слова може бути для вас ваніла. Ну, при цьому вам взагалі зручно по тому, що куди дивитися. Так? Головний конфігураційний файл вам робить це Android Manifest, це фактично XML, який все прописано. Вас є application, вас є activity. Activity це фактично, грубо кажучи, компонент, який тримає саме пару скрінів, можна вступати єдиним скріном. В ньому зберігається там про іконку, про назву, тобто про те, що які приміщення юзера хочете, і навіть якщо ви використовуєте React Native Component Permissions, для того, щоб використовувати location mapper, попередньо говорить маніфесті, ще прописати, що ви будете використовувати location. Тому що коли вже з React Native Component будете викликати, будете використовувати юзера цей permission, якщо він прописаний в конфігураційному файлі, юзер просто це не буде чистити. Тобто будете залізти і це прописати. Я потім, якщо захочете, я покажу, буде окремий період показу тих файліків. Ну, фактично є багато прописано по тому, як там взяти ці всі приміщення, що там прописати далі. Що вам треба просто GL, так, для будь-якого рендера, він теж має бути прописаний в цьому XML-файлі. Всі іконки, мається на увазі application icon, тому що фактично ви можете менчити image asset напряму з React Native, вам не потрібно прямо заливати в сюди правило, якщо ви хочете міняти application icon, він має жити правило. Зазвичай він живе в Bitmap, це такий спеціальний sub-package, але всі іконки живуть там. В iOS це живе в image asset. Тут я напротивував. В Android APK — це Android Package, в iOS APA — це iPhone Application. Цікаво, що знайшли щось iPhone Application, в принципі, за каналом iPod Application, а iWatch Application вже не канає. Файл папки для запуску цей правила окупує. Ну і основний файл — це Application. Коли ви створите React Native Project, у вас є два стабільних файла з джавічним кодом. Це є Application файл і це є Main Activity. Application, власне, він стартує вперше. Це свого роду статік main void, джавічний. То саме OS, стартує вперше на попитали там. Мова тут немає, в принципі, значення, і треба пам'ятати про спеціальні різні лайфсайкли. В вебі немає лайфсайклів, як таких, лайфсайклів вкладки. Але в Android є лайфсайкл, коли покупка створилася, коли покупка знищилася, коли покупка пішла в бекграунд, пішла в форграунд, коли юзер поміняв фокус перед-назад, коли щось, коли там є один скрін, коли в ньому виявляється інший, так, і попередній скрін отримує blue event, а дуже часто він паузит. Якщо говорити про Android, є application did enter the ground. Це коли ви, наприклад, навіть дабл-тап робите на цьому кнопочку ES, коли відкриває список сервісних процесів, там точно application did enter background і application will resign active. Зразу два методи викликаються. Це такі специфіки, про які ви не думаєте, але про які, мені здається, варто пам'ятати. Тому що система часто, коли кухня покладає в режимі on-stop, а on-stop — це коли вона пішла в background, кліку на home button, і вона трошки там провисіла, і система подумає, тебе ніхто вже не візлає пару днів, я тебе on-stop. Через пару днів вона може вас взагалі викинути звідти. Просто у нас так поводиться. Це відео з мовою контрольного dependencies. Хорошо. Стосовно того, що потрібно знати, то понятно. Тут лінки на плеймаркет, а лінки як стати девелопером. Скільки платити, куди йти, яку мені. Чесно, я не знаю, яка зараз ціна. Я реєструвався просто років 5 тому, тоді було 20 доларів, 20 років. Я не знаю, як зараз вартість. В iOS вона все трошки гірше. В плані ціни в Android ви реєструєте просто аккаунт. Чи це є Enterprise аккаунт, чи це є Personal аккаунт, без різниці. В iOS є два варіанти. Є Individual і є власне Organizational. Individual — це 100 доларів рік, Organizational — 300 доларів рік. Тут йде на штуку в тому, що ці аккаунти дозволяють вам прямо з Expo, на якому це все пишете в iOS, білити
напряму на IaaS device и делаю это distribution. То есть, если вы там твои девелоперы, то надо будет прикрепить тест на вашем IaaS и вам контур запускать, то вам будет шарный аккаунт, а вот сложный организационный, который выйдет совершенно 200 плюс долларов. Вот. Єдина штука, що в Android є три різні варіанти, як можна тестувати. Зараз про сценарій, про який я говорив. Ми все використовуємо інтерну, тобто коли у нас є якийсь релізний канал, ми його закинемо на інтерний канал. Це свого роду ще такий пре-альфа. Так? Тобто це прямо такий будь-якою інтеркою, всередині там супермаркет команди, коли QA має тестувати щось одне, добавку, хоч щось подати якийсь стандарт, то вже одному двом QA. От. В них є альфа і бета, понятно, причому починаючи з альфа, можете пробувати діл. Грубо кажучи, якщо альфа пройшов вас нормально, ви переходите в бету, потім проходите в продакшн. Або замовляєте просто на продакшн. Єдина штука класна, що ви можете в бета напхати собі юзерів вже, і щоб вони вас не пропадали. Так, що вас, тому що фактично, коли ви видалите, то вас статистика обходиться по тому, скільки юзерів встановили, скільки юзерів вже юзали, скільки запускали, там, скільки було зроблено в чейсі, які ревію і тому подібне. От, в IaaS є лише одна папка Testify, от, і там лише бета-тест. Ви можете контролювати на групи, хто коли тестує, що де тестує, і подібні ті штуки. Ще третій варіант – Mobile Device Management, то, що продовіщі. Це дуже класна штука, коли треба аплікуху дистриб'ютити через на велику кількість користувачів. Це, наприклад, є якісь, у нас є випадок, госпіталь там, купляє наш solution, і він закупляє 1000 Android девайсів. І він не буде один адмін сидіти, і на кожному девайсі встановлює цю аплікуху, конфігурує IP-шку, там ще якісь речі, робити якісь старти логін, тому подібне. Mobile Device Management дозволяє вам одним кліком просто встановити на всі тисячі девайсів. Так, якщо у вас є вже записані ці системи, зазвичай буде, бо там не популярна система, це є робоч. От, є ще це як плузив, який зазвичай не це керує. Коли юзер забив аплікуху, тобі надмін може встановити мало не знаєш, щоб видалити їх девайс. Ці речі можна робити через такі речі, як Firebase, наприклад, так, коли у вас є ремонт конфігів, але що вони спеціальні конфігі в аплікухах, і ви можете закидати якийсь апдейт, або кемпінг іван, щоб аплікуха сама себе видала. Є такі речі. Тут, понятно, все просто, так, на чому писати. Хто ж починав писати і думає, що хтось буде писати щось нейтивно, Java, як і всі не вибирайте, Kotlin і Swift максимально ближні до JavaScript Pro Synthesis. Swift взагалі прямо, ви можете деякі речі подивитися, тому що тут що немає JS. Хоча JS це більш флексибл зараз з тих мов, які я знаю. В плані flexibility також Android дозволяє більше всього робити. В IaaS немає такої штуки, як accessibility. Так я виграла проблему accessibility в IaaS, в Android девайсах є власне підтримка accessibility мобільних девайсів. Юзер не бачить, юзер не можна нормально плацати і подібне. Android дозволяє це далі ще через логотип, тому що відбувається на екрані. Я поки що не знаходив React Native компонентів для accessibility, тому що не було потреби. Але я думаю, що хтось точно написав якесь тип MIT, ліцензії, але в мене все не хороше. В будь-якому випадку завжди можна дописати цей модуль самостійно. Ну і, наприклад, ми використовували ці accessibility для того, щоб робити simple sign-on для юзера чи апки. Тобто ми можемо считати лінформу, лінформу ставити краш для юзера і нажати запустити кнопку. І для юзера фактично виглядає інакше, просто відкрив Facebook, так і зайшов у Facebook. Інший юзер там залогінився, відкрив Facebook, зайшов у всіх. Такого формату. В IaaS цього неможливо, так? Бо саме за не всі. В IaaS підтримує буквально один NDFI, так називається формат, який підтримує не всі. Тобто це лише специфічні карточки, які можна надати до девайсу і считати їх. Тут, понятно, Android Studio лише запускається на новій системі Expo на Macos Only. Хтось бачив це? Виглядає, що вони роблять. Я потім покажу, якщо ви хочете. Конференції, про які треба дивитися. Так? От всі апдейти, які вже операційні, апдейти операційні системи, апдейти до API, апдейти плани все виконується. Зброю 6 почали писати приміщення раніше, взагалі не писали. Тобто аплікуха могла просто накидати 23 приміщення, от, якому там на все витягує. І там фон контакти, і фон ID, і email, і все, що хочеш. От, це все витягує, і після ваш процент знав. Він лише це знав про тих, що має інстал, і він така тілєва викатилась, так, і коли все вам прикольно, вначале стан, так, і аплікуха має доступ до всього. От, тепер же юзер про це все просити. Причому в мене було таке, що пару юзерів деклайнули і написали
написала в приваті, або що в публічному рев'ю, чого ви хочете юзати, чого хочете читати в home state. Є такий permission read в home state. Він потрібен для того, щоб могли унікально ідентифікувати девайс, там витягувати мейн, звідно. І юзера просто відкладно стало, я надав доступ до мого імейлу, і все. Таких був 5 юзерів, які просто поставили попрацьовано забирати. Там щось вибивати свої UID-чки. От. Це сон таких штук. От, про деякі де дивитися. Google Developer Conference найпопулярніша. Час відбувається по цілій Україні. Там, знаєш, казали, розупинили там, принаймні, на пару років, тому що втомилися проводити ці Google Developer конференції. От, і Google IO, на якому всі update, то саме в Apple, там є World Wide Developer Conference. Там всі update якраз по API і тому подібне. Якщо вам щось цікаве з девайсами, то я так додам. От, в них є свої гайдлайни. Скажу так, люди, які пишуть про платформу дистрибушену, чи це React Native буде, чи це буде Ionic, вони, в принципі, як виразився Влад, в першій топі, не забувають говорити поводу. На оці всі речі, тому що немає змісту, там можна посильно парити. Але є дуже низькі юзера, які є там все, я прямо Android, не дай Бог, ти мені додавиш якісь вкладки, такі там, ці нижні там парити, мені додавиш на мій Android девайс. Тому що нижні парити, це фактично специфіка ES. Android не всі підзвали, по дефолту, по гайдлайнах, так? Там ще якась кнопочка плюси, така є вкладка, floating button називається, там його нажимаєте, там action відбувається. Дуже часто так само, як на веб це використовує, так, треба зробити швидкі букінги, наприклад, чогось. Прямо на сторінці є плюсик, бук, юкалітарі і подібне. Ну, так само, а я таки цього терпіти не можу, бо в них з'являється ця якась плаваюча іконка наверху. Є такі люди, хоча, якщо подивитися на Airbnb, які написані React Native, там вони забили. Вони однаково дешево пройдеш на ЄС. Якщо подивитися на Discord, має лише АЕС на React Native. Facebook Messenger використовує компоненти, вони теж, в принципі, забили. Люди однаково дали на Android на ЄС, і стандарт теж забив, так, однаково дали на Android на ЄС. Але є деякі штуки, про які треба пам'ятати, які можна просто писати if Android, тоді таке. Тобто, в варіанті є if platform.os до рівні iOS, тоді робити такі інші речі. По базі даних, тобто по сторожі, що які історії? Бобок вони на базі SQL, що SQL, що Core Data це є SQL, і є пакеті, на React Native дозволяють, власне, працювати з базою. В Android є штука як Room. Пакеті, або що React Native немає, тому що Room це дуже специфічна річ. В Android є штука, що називається Android Architecture Components, яка дозволяє вам з допомогою обзерверів, там не знаю, що чого тут поняття, там я не знаю, є Reactive JS. Ерікс, JavaScript, є? Є? Господи. Я думаю, що нам потрібно цього. Є Ерікс Java, є Ерікс, який дозволяє там навішати кучу обзерверів. Room — це один з виконання цих хекшн компонентів, дозволяє зробити обзервери прямо з моделі до Ionic. Все дуже красиво, там все дуже обліктається, все реал-таймі, що офлайні і так далі. Але є така штука. Sharp Preference і User Default — це фактично key value. Дуже часто люди використовують Redux, тому що простіше хендлити якісь там стейти, якісь там базу, все отримати. Буду Redux поміняти івенту, буду отримати все з пазу, десь мамері, потім якісь файли запишуть, там читаю. Є можливість зберігати цей key-value pair, єдине, що тут не можна зберігати якісь секретні речі. Тобто включити токен до рівня ABCD128, цього не треба зберігати в цих речах. І є file storage. Єдине проблема, що в IIS не можна просто до нього добратися. Тобто воно кудись пише, як світовити, де потрібно. Це десь не зберігати. Якщо якісь логи не збити, то треба через iPhone Box, це спеціальна прикуха, яку можна відкрити всю файлову систему, Стосовно специфік, пуші приходять в Android через FCI, тобто якщо ви будете писати аплікухи, які треба пуші, ви щось це будете в Firebase Cloud Messaging. Google вже перестав в support Google Cloud Messaging, починаючи з квітня цього року. Певних лише Firebase. Єдине, є одна штука, яку можна використовувати однаково на Android на ЄС, це є OneSignal. Не знаю, вона працює на IPv, ти знаєш, це єдине місце, в якому відсилається всі свої пуші. Apple — це Apple Push Notification Service. Причому є такий момент, що якщо ваш сервер буде відправляти якісь запити, там, пошли пуш на такі-то девайси з таким контентом, треба пам'ятати, що в них є якісь свій налаштування. В ЄС на нас зараз вийшли два типи Push Notification. Це Alert і Background. Раніше можна було слати все, як хочеш. Тепер, мусажерам сказати, це Alert, це Background.
Програма — це якісь такі апдейти аналітиністи, які взагалі не бачать, що відбувається, та от може такі свободу образ AR апдейти, та, але до контенту будуть. Alert — це власне те, що юзер бачить. На лог скріні, на тому просто коли знаходиться на фон скріні, і так. Бекапи можна робити в обидвох. В Android, коли робити бекапи, не буде на Google Drive юзера. Тут такий момент, що якщо туди щось секюрне закинути, юзер може потім зробити, що хочеш. Та? Але з іншої сторони, це потім до Android якийсь контент всередині, юзер перекине там новий девайс. Це якраз саппорт нового девайсу. Так? На iOS це Apple Cloud, вони мають API для взаємодії з цим. Знову ж таки, пакеті на React Native для того є. От, фактично, я це коротко хотів розказати. Демо нам немає, буквально демо, так можна, кому цікаво, що демо, то ви ніколи в житті не бачили, не знаєте, чи подивитися, там може комусь сподобиться Xcode UI, я теж не подивиться, наперед. Якщо щось хочете показати, покажіть, у нас там якраз час для того, щоб щось трошки показати, як це все виглядає. Ну і будь-які запитання. Фактично, Q&A, все, що вам цікаво, з точки зору реалізували, про мобайл. У нас є ще час жити, так? Так. Yeah. Будь-які питання, які цікаво, так? На які я зможу відповісти. А це повше, що ви хочете на різні дні. Возможно ли на React Native писати приложення по Apple Watch, например, взаимодействие, например, в приложении для iPad, взаимодействие с Apple Pencil, есть ли для этого какие-то? Я так побольше скажу таку штуку, що на React Native зараз не можна, але Apple Watch фактично до недавнього часу це був extension до чіпу. Тобто фактично, написавши існуючу апку на iOS, ви на Apple Watch потім використовуєте її якісь API, ви експозуєте для Apple Watch Subprojecta, і ви можете їх дьорнути. Відображення металу, так, за таку. Тобто, відповідно, фактично, що вам потрібно, це додати в ясний продукт, в ясний проєкт native файлік, і додати окремий project під iWatch, і налаштувати вже на комунікацію. А далі вже з того native файлика викликати модулі React Native. Тобто, фактично, у вас буде всі запити від iWatch, будуть працювати React Native. З того формату. Я про чого не чув, мені цікаво, чи React Native буде рухатися в сторону стендалон, тому що вони вже розвідали. Я думаю, що вони щось придумають, але насправді цікаве питання, яке буде подивитися, бо якщо можна під React Native писати під iWatch, то мені здається, це трохи катінкетчик. Вот. І там більше інтересує іменно взаємодействие різних девайсів між собою, іменно этот API, який опять-таки iPad з Apple Pencil. Це є. Для того є. Вони можуть бути ще сирі. Я, наприклад, я десь раді 2 місяці потратив на те, щоб знайти нормальний видоплей для стрімів на цьому, на React Native. Але я находив багато чого. Я знаю точно, що є під AR/VR, якщо є під AR/VR пакеті, то під Pencil точно. З NBA туризмом, тому що фактично це хендлення специфічних патчів, і вони є. Тобто це треба просто обговорити, так? Як він казав один мій техлід колись, каже, що таке теж можна зробити, так? Вони можуть побудити. Тому кожного разу було чиліше таке, але таке теж можна зробити. Якщо нього можна бути першим, то я чисто таку зірочку підписав. Здравствуйте. Да, привет. Такой вопрос. Насколько React Native отличается по функционалу от просто React? Да? То есть там фичи какие-то выкатываются на React, там хуки, например, да? Есть такое в Native или нет? И Он вообще не отличается. React развивается немного швидше. В принципе, можно подивитися, яка зараз версия. Зараз React Native версия 0.66, и він юзав, по-моему, React 17, здається, було останнє, щось таке. 17 з чимось. А насправді, я не зараз тему. Ще один другий, коли пишете React Native, називають директор студії. Чого три? Android Studio, Xcode і... я пишу вам Штор. Я не знаю, хто як. Може бути два і...
Ну от зараз, завтра на 16.8 можна пробувати які там модель на особу стрільки. Які там вона каже? А ні, 16.86 зараз. Останній тут прямо. І второй тоді вопрос, а що з стартом і флатером так? Ну, чем он вам не нравится, например? Класне питання. Мені подобається перше тим, що воно сире. От, ну, тобто, порівнюючи з React Native, воно сире. От, ну, я, звісно, дуже дивувався, коли там, ну, на React Native попадав, які речі треба було лінкувати в бібліотеки. От, починаючи там, з React Native на 60, робиш як інстал чи npm-skip, і воно, ну, все робить. Воно само залінкувало десь там. А я залізло, Android залізло, все є. А на хіляк, можливо, що точку буде писати. Якщо знову ж таки девелоперсь правильно зробили. Я не дуже люблю, коли заходять. Я думаю, якщо б Flutter був не на Dart, а на чомусь іншому, це перше. Так? Це знову ж зручність списання. Вивчати нову мову, коли, в принципі, ну, чисто, щоб писати просто платформ на Dart, ну, типу, я ліпше вивчу React, я зможу потім ще мати писати. Так, якби якщо пішло. Ну, тому це одна сторона. Другий тип, немає шоу-кейсів, правильно, які показують Flutter Production. От, це для мене найбільший степ-бек у випадку, якщо б я це побудував клієнт, та на якому відсискав. Ну, тому що, коли я бачу, що React Native писає Facebook, Instagram, Airbnb, Wix, Discord, ну, типу, це вищі імена, та я можу їх довірити. Навіть якщо мені зайдуть якийсь кусочок себе, так? Але це Production. Discord не казав, що там в них було AS, не бачу React Native. Android там нічого не вистачає просто, ну, якогось функціоналу, а їм самому походу впадло писати. От, і, ну, того в них немає це, того в них немає React Native під Android. В принципі, можна шоу-кейс зайти, не знаю, коли останній раз заходили в шоу-кейс. Тоді дуже багато. Pinterest, Skype. Ладно. Купер, Walmart. Антиреклама, да? Ні, ну, просто чого, насправді Skype стало трохи краще працювати, чесно кажучи. От, я думаю, програма Backend. У нас є один месенджер для лікарів. От, там є просто весь на Native, і там проблема не на Native коді. Не, частково Native, тому що там все робить Python-типом. Но я вот, например, просто когда смотрел Dart, то я не увидел особой разницы Dart от той же там Java, например, и там, ну просто это какой-то, ну, что-то похожее на TypeScript, да, то есть поэтому в плане изучения как нового языка я не вижу, что это прям. Ну, твой звучит, в чем проблема учения новой мовы, ты знаешь специфики мовы, да? Ну, такой. Її можна вчити для себе, так, для себе я зараз зі студентами, я один проект буду писати на Flutter. Ну просто, бо я студентів під танки, та, і хай на Flutter пишу, я буду цього з нами вчитися. Ну, Flutter, Google викатив вже якийсь проект, Flutter тільки здається на копії. Ага. Свідчується. Ну, можливо, так. Ну, для себе, для, ну, загалом, так, да, це, ну, як, там, я з Flutter маю експертизу, вважається, ну, це такою, там, глибокою, так. Я подивився всі їхні API, так, не схоже. Ти вивізаєш один компонент, там він так само йде, ну, або в батон, так, там, просто Android-ські поясні. І вони, ну, все йде так само. Ну, так би, то я для себе хочу просто вивчити, але, ну, поки що не буду рекомендувати. У нас недавно був один запит на серф у Flutter, і, ну, ми не знайшли ні одного, хоча б, middle чувака. Просто щоб, ну, такі шоу-кейси наші показати клієнти, тому, ну, там може все в комплексному стані, по-моєму, а може і не знаю. Ну, тому, ну, як би вчити, ну, якби, я взагалі думаю про те, щоб знати свідчитися на Йоні, насправді. Ну, тому що, ну, зараз проблема, вона написала трохи на React Native, і ми хочемо показати тебе версію. Та у нас там, ну, от Reaper Project, це є, ну, там, хоча б твіч свого роду, так? От, і ми написали нову апку, типу, було б класно мати його в сайті, а як би, ну, хизиш. Було б на Йоні, то могли б зразу так робити. Експо рендер в веб. А? Була фішка експо рендер в веб, наприклад, як найбільше приложення. Ну, це якщо вже було написано, як це. Ну,
там, я вже як спасибо, я знаю, так, ну, так. Дякую за Насколько отличается производительность на React Native и на приложении Native, написано нативно? Ну, React Native, якщо ви знаєте, що працює швидше, плюс-плюс-плюс, так? Плюс-плюс-плюс, так? Плюс-плюс-плюс, так? Я вам сказав, там, оптимізується машина. Фактом, ну, насправді Native працює швидше, ну, по тій причині, що коли, ну, коли щось, коли ви робите якісь зміни, ну, в принципі, взагалі, по факту, React Native, так, це є завжди річ. Тобто, ну, все одно у вас є, ну, правильно, про написання у вас це точно працює як річ, так? Native, ну, потім, як би, вроді, компілюється чисто в Native, так? Але, ну, але все одно воно за якісь компоненти, які, ну, тобі, які, ну, які все одно мають мати свій річ, так? Тобто, все має всі свої борти. Тобто, будь-який кросплатформ працює бідні, це апріорі, так? Тому що в них є механізми для просто заходження в Native, для заходження в Native код. Native працює швидше, але, ну, я б не сказав, настільки це критично, та, в випадку, коли потрібно зробити дешевше для клієнта, в рази і далі, якщо це не вимагає прямо про суперперформанс. І он працює в медіні, ну, тому що це все веб'ю, рендериться, так? От. Ну, React Native — це фактично Native, так? Він дає якраз для Native Behavior, просто він може мати криво написані свої модулі, які погано компілюються потім Native елементи, і може мати свої методи. Ну, якщо треба якісь суперкруті штуки, треба брати Native, так? Але я думаю, що, ну, тоді ще його рік, і, ну, варто буде писати на React Native або йому подобно. Тому що вже не буде такої потреби чисто Native. Та хіба, не знаю, треба довісти в Embedded, в принципі, там, і то можна писати на писагінгі модулі, там, якісь модулі, які вміє працювати з звуковою системою, та з потоком звуку. Я недавно чув, що там купа. Вони писали спеціальний сінтезписний модуль для того, щоб в караоке, без них підходили караоке, і в них була проблема, що звук, ну, звук запису і, власне, мінусу файлу, вони десь там не стиковувалися пів секунди, і людина потім просто тупо не попадала в слова. Але в них було прямо критично, цей модуль писали на писах, і це все синхронізує. Я думаю, це на реальних теж можна писати, просто тут є більше оперативно. А по перформансу воно не дуже сильно відрізняється. Не настільки критично, щоб думати, то, що може все-таки Native, воно треба плюс 5-10 секунд. Дякую за питання. Спасибо за доклад. Є вопрос, я здесь по поводу... Просто чувак стає, так, знаєш, і где не нужно использовать React Native? То есть мы сегодня услышали, как он хорошо везде покрывает все нужды. Есть ли какие-то у него недостатки? И, возможно, по опыту ты сталкивался, где тебе было недостаточно возможности React Native, и ты понимал, что, вот, по-моему, сейчас уже самое время переключиться на Native, без React Native. То есть вот те случаи, когда он не покрывает. Ясно. Ну, спасибо. Дякую за питание. Зараз такая штука, что той же Minecraft Project мне треба було написати за місяць-два на дві платформи, щоб до клієнтів продавати. І проблема була, ну, я маючи досвід написання окремо апки під, ну, на Java і на Swift, я сам писав дві апки, і мені, ну, типу, часу це забрало дуже багато, та, і, ну, дуже багато було плані синхронізації. Я думаю, ну, напишу на React Native, та, знову ж таки, нагадую, що це був відеострімінг, і проблема існує ще досі з відеострімінгом, бо, ну, поки що ми не знайшли нормального модуля для потокового відео. Свій такий писати дуже складно. Ну, треба буде консолювати екзоплея на Android, там є свої штуки і тому подібне. Або показувати потокове відео в WebViewsті. А в WebViewsті означає додавати play, pause, розширити звук і тому подібне. Та, і це починається дуже багато ігнорує. Я думаю, що в якийсь момент таким бачимо, що критично стає відображення відео потоку, ми або допишемо свій модуль, або якщо нам критично знати перформанс, ми будемо переписувати куху з React Native на Native. Ну, Native завжди краще в тому плані, що все одно React Native — це є рано блок. Тобто в Facebook до мене скаже, ви знаєте, ми закрили React Native, все, отак. Ну, тобі роби, що хочеш. А в ситуації, думаю, що можна засумніватися в тому, що Apple і Google не закриють, а я з Android, як такі, так?
От. І ну, особо краще, ну, якщо є баджет, я би і баджет буде йде далі, я би писав на неї зразу. От. Проблема знову ж таки, синхронізація людей, синхронізація фіч, там, куб'єте, там на горі нормально, є синхронова. Там, як знаєте, якщо працює хріново, то дуже розвалах. Укор в один момент теж вони переписали на свою пікуху пост. Ми зупинили весь продакшн, маємо ну, мейтейнули пікуху, але посилали, де дійсно перепросили все. Правда, перепросили більше бізнес логіку, де вони формують компоненти. Але вони теж зупинилися переписати. Тому, коли React Native не юзати, коли у вас є гроші, коли у вас є команда, яка може на цьому писати, та, якщо вам треба шукати React Native чувака, ну, на ринку зараз їх дуже мало насправді. Там стабільно LinkedIn пишуть, чуєш, тут треба React Native в Київ, там Senior React Native, ну, бо всі шукають Senior React Native, от, причому більшість React Native взяти для фітнес-апку. Тобто це якийсь там біг, сайклінг, там плавання і подібне. От, ну, всі не то шукають, або ще для IoT, часто взяти React Native. От, не знаю, чому теж, таку хвилю стеження там лічається. Тому React Native не юзати в випадках, коли непонятно, чи є такий модуль, на, ну, взагалі на ренд, якщо питається собі писати. Тому що ну, то, що я бачив, мені, я думаю, що відгортає хватить. Ну, нам питає, ми зараз стрім показуємо просто кожну хвилину. Сервак кожну хвилину закидає, і фактично сервака там за пару секунд просто нову хвилину відео. Так? І юзер це віддає повноцінний стрім, а фактично це одна хвилині МП4 файлів. Ну, це не проблема. Так? Ми ну, погано дослідили ринок на наявність таких модулів. Якщо прибуде. Ну, якщо там якийсь специфік, ну, специфік фічі девайсу, там, ну, я, там, по accessibility, та я таки це правильно, чи не є React Native. Якщо вам це буде потрібно робити якусь покупку для людей з багами, можливо, він не підійде. Ну, для всіх стандартних кейсів React Native повністю підійде для швидкого старту. Для нового long-term проєкту треба буде добре подумати, подивитися про це всі фічі. Якщо треба викинути щось за 3-4 місяці, щоб я був хеппі і вже міг валідувати, інструвати, заробляти, то окей, я потім взяти випадки на гроші і почати написати. Используєте ли ви ментори тестування для этих приложений і як вони совместимы з CICD? CICD? End-end на фазі як юзер-тестинг? В даному контексті чекати. Ваші чесно тести, юзер інтерфейс. Чи ви використовуєте які фреймворки і можливо для тестування на Кінію студії? На тільки Кінію тести. Використовуємо насправді. Automation тести для Кінію я ще не питав, тому що не писав. Але фактично, в чому прелість, та, що можна Automation тести написати на Android або на iOS. В iOS є там XCUI тест. Фреймворк, який дозволяє дуже класно тестувати UI. На то буде два отдельних тести. Отдельно для iOS і отдельно для Android. Так, так, так. Ну, знову ж таки, якщо... Кросплатформи. А? Кросплатформи, не як React Native. Я не знаю, часто. Я просто не слідчу питати, тому було в тому потреби, тому що, так? Ну, клієнти взагалі дуже мало хочуть на тести для того гроші, і особливо, тому приходиться з ним боритися, так? Стосовно CICD є дуже багато. Ми використовуємо Bitrise або Service CI. От є Bitrise EO. Bitrise EO він класний, він фрішний. Якщо запросити друзів, то можна 3 години фрішного бруда на одному шоу поставити. Типу нам на один за один клієнт. Дуже конфігурується, там типу, можна вплоть від пуша і до мобу запису. Тобто це все є. Service CI він більш і розширений, так? GitLab теж вже підтримує React Native. Ну, і за того, що у вас є доступ до Android і REST проєктів, ви можете їх, відповідно, так, зразу собі їх додати. З того, що я ще там бачив, оце є Visual Studio App Center. От він теж має CICD, ну і Jenkins теж можна, тому що можна купувати на Android і REST проєкти. Ну, в CICD проблем немає. Я думав, що будуть, так? Але немає, причому багато людей просто пише React Native, так? Ти береш React Native, каже, я REST, каже, Android. Вказав, ти вже степ собі робиш. Тобто з тим проблем немає, це менше проглянути. Але менше не оглянути, і ще буде якийсь, ще буде оглянути. А, так, і хочеться. Ще є запитання?
Да, спасибо за доклад. Такой вопрос. Есть ли ограничения по использованию каких-нибудь JavaScript библиотек? В чем они? Вот тот же, допустим, Node.js. Ну, в самом React Native я больше не бачу. Ну, в тому числе, что для React, для React Native. Да? Вот, ну. Я бачу інші, коли я написав Firebase функції. Ну, це вже проблема Firebase. Ми використовували для роботи з даного моменту. І в React Native ми все по синтезі працює, там класно хендлили дати, там ренчі і тому подібне. Firebase не дозволяє саме за якісь там в паті якісь ліби, тобто все робить через New Date і їхні API. Тобто вони десь там їх мають залишати. Можна віртал піднімати, і вам функції дьорнити, типу зачем. Ну, я хочу не бачу жодних лімітейшнів по використанню будь-яких JS ліби. Ну, єдине там, що людське обзначення, треба завжди бібліотеки, яка там робить array і class. Знаєш, є якась бібліотека на GitHub, який просто може бути, коли ти повертає пасиву туди наперед, і люди в неї там ключні там є сотні тисяч. Я просто, допустим, сразу чому пішов в голову, наприклад, є Web.js метод from event. І інтересно, як воно буде працювати з Android, там у нас є, в принципі, з чого він буде. Будет вообще работать такой метод. Либо клип from event, там мы берем обычно там, какой-то дом элемент и на него вешаем. Или просто да там. Ну, тут такая штука, что в React компоненты зазвичай мають дуже мало, ну, в тегу мають дуже мало атрибутів. І ці атрибути фактично дають хендлінг всього, що вам потрібно, так? Як приклад завтра. Покажу, не знаю, скільки вам воно до входу, але так. Бачимо, Вася тільки в нас відбувається. Ладно, стилі заставати CSS, API. Може бути хитновий стиль, я не CSS. Я хочу тут просто щось прикляти скоріше для вас. Ну, типу, я вдалий ченч, там вдалий ченч, і у вас якась штука. Тобто, ці скендери, вони йдуть з знайдемо коду. Якщо на цьому коді можна зробити on-on press на щось, тут буде клубер якийсь, який ви фактично списаєте, і з тим вже працюєте. Ці всі кольори, там вони можна бути. Це фактично виведені, нейтивні проперті на атрибути React Native компоненти. І фактично там ці речі не змінюють там кольор CSS. Його можна через CSS реалізувати, але за те, що вони виведені, їх можна там контролювати. Це приблизно такий формат. Спасибо, чи вопрос. Інтеграція наша. Інтеграція скажу, що з іншими там Фейсбуком, Інстаграмом і подібне, в них все свої. Фейсбуку є свій Фейсбук реквест, проміси і так далі, то все можна бути. Все тут можна вдячити. В них є свої бібліотеки, які дозволяють класно плакати там будь-що. Тобто викликати другів, друзів, документів, так далі. Це все там, це вже Фейсбук надає такі дізнання. То, що вам треба залізти в цей аплодити локатор аплікейшн, сказати юзаю Facebook, і тільки все можна робити. Так, ви ще попросили по поводу написання мови, як ми говорили. І, а у вас, допустим, в команді, все-таки ви ще дополнительно используєте там сі розробочиків, і все-таки ви розробочиків заставляєте щось писати на сі? Ну не можна заставити це те, як писати, що вам не хоче. Це вже доплата, так що про вас не пішло. Ну, насправді, у нас є окремо C++-ники, у нас там атрибути мають спорні компоненти, не їх ходять взагалі. Такі речі написати саме до C++-ників. Я взагалі думаю, що простіше React Developer писати на React Native, ніж React Developer писати на React Native, насправді.
прийшов стартувати, ну, бо, коли я перший раз зустрівся, мені було сложно. Тому це все, ну, там піде там. А ще коли вийшов раз на скрипт шостий, та, і там почалося асистія, вийде там. Я би про шостий, так. Але ну, Ленінг був фільтрувався там 2-3 місяці, щоб так себе комфортно почувати. Редукс досить екзамен, і як хід чистий зараз не спробується. Не знаю, там, напевно, чи там чотири не знаю. Спасибо. Дякую за питання.